Активні, креативні, талановиті і трохи схвильовані. Поборотись за звання найкращого педагога зібрались учителі з усієї області. Серед них Любов Джуглій, вчителька образотворчого мистецтва Хмельницького ліцею номер 17. На конкурсі буде демонструвати колегам майстер-клас з ебру – специфічної техніки малювання на воді. Каже, унікальність її в тому, що навіть недосвідчена у малюванні людина на водяному полотні може створювати справжні шедеври. Це є нова техніка, яка дуже подобається дітям, і, зокрема, дітям, які не мають навиків малювання. Хочу випробувати себе, хочу поділитись своїм досвідом, хочу щось почерпати для себе нове і цікаве, подивитись на своїх колег. Любов Джуглій розповідає, свого часу вагалась щодо вибору майбутньої професії. Зрештою, вирішила продовжити сімейну традицію. Коли в мене стояв вибір переді мною, ким бути, чи лікарем, чи вчителем, я обрала професію вчителя, тому що моя мама сама вчитель. Я горжусь сьогодні, що я вчитель, і я чогось можу навчити своїх дітей. Стопами батьків-педагогів пішла й Олена Боль. Вчителює ось вже два десятки років. Викладає українську мову та літературу в Кам'янець-Подільській загальноосвітній школі номер 12. Передо мною вибору не стояло, тому що я народилася в сім'ї вчителів. Мама в мене вчителька української мови і літератури. Можна сказати, що з раннього дитинства я вібрала в себе любов до мови. Олена Володимирівна вивчила не одне покоління школярів. Запевняє, поганих учнів не буває. Педагог каже, жодного дня не пошкодувала, що обрала саме цей фах. Бути вчителем – це прекрасно, якщо ти вчитель за покликанням. Тому що ми маємо жити школою, ми маємо жити дітьми, і лише тоді нам у нашій професії все буде вдаватися. Найкращих обиратимуть серед хіміків, правників, вчителів української мови і образотворчого мистецтва. Показати, що ти є носієм певної ідеї, певного досвіду, певні знання, саме завдяки яким педагогічним технологіям ти озброюєш наших діток міцними глибокими знаннями. Окрім презентації та майстер-класу, на педагогів чекає контрольна робота з профільного предмету в онлайн-режимі. Ми максимально спрямовуємо роботу конкурсантів на використання інформаційно-комунікаційних технологій. Сьогоднішній вчитель має знати сучасні технології, передові, які впроваджуються не тільки в закладах освіти нашої області, а й України в цілому у світовій освітянській спільноті. Конкурс «Вчитель року» всеукраїнський. Тож педагоги, які здобудуть перемогу в другому обласному турі, будуть представляти Хмельниччину на всеукраїнському рівні.